Тернопільські волонтери готуються до уроку «Мінна безпека», який проведуть учням Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19. Волонтерка Тетяна Мостова каже, такі навчання проводять з 2014 року. Урок «Мінної безпеки», щоб ми розповіли про не менш важливу роботу волонтерів, які зараз працюють, щоб допомогти нашим хлопцям здобути перемогу. Усю зброю привозили із зони бойових дій протягом 9 років, розповідає інструктор уроку Сергій Ліпянін. За його словами, у ній вже немає вибухових речовин. Це перевірила вибухотехнічна служба поліції. Тут ми приїхали з таким, скажімо, стандартний набір. Це є протитанкові міни, протипіхотні міни, протипіхотні міни направленої дії, ручні гранати, мінометні міни, міни, які ставляться на розтяжку, і взривники, які дуже часто взривники є причиною цікавості і причиною підриву. Такі от цікаві речі. Ну і з таких от на прикладі навіть такої штуки, от що розкидується, це ті міни-пастки, які зараз практикує наш ворог. Володимир Мосейко – волонтер з 2014 року. Він показав учням відео, які знімав на прифронтових територіях. Це місце на кіск. Війна – це біда в кожну хату, тому що зруйновані міста. Це долі таких, як ви. Таких, як ви, простих людей. Трошки легше від оригіналу. Так. Він має, якщо добавляє сантишку. 11-класник Роман Питель розповідає, цікавиться зброєю з 8 років. Знаєте, тато купляв машинки, потім один раз купив пістолет і понеслося. Дивлюсь контент про зброю, граю в різні ігри та дивлюсь документальні фільми. Іменно з зброї, яка тут, найбільше цікавить така легенда, як ізраїльські УЗІ. Ну, це був прорив серед пістолет-кулеметів, оскільки був мініатюрний, дуже був живучий і мав високі характеристики. На урок прийшла учениця 8 класу Ілона Скибнявська. Запам'ятала вже навіть надовго те, що коли ви бачите міну, обов'язково ні в якому разі до неї не підходити, позвонити в 101, повідомити про те, що ви побачили міну, і просто її не чіпати, і повідомити іншим, що туди не підходили. Організувала захід учителька історії та правознавства школи Віра Стасишин. Хотіла дуже об'єднати саме з тим, щоб провести бесіду, показати дітям, яка зараз під час агресії Росії щодо України, щодо цієї війни, йде велика небезпека зі сторони мін. Тобто це вибухонебезпечні речовини, залишки, бо вони є ще в такому віці, що їх все цікаво, вони хочуть все взяти, щоб попередити, щоб вони жили в безпеці. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.